Вітаю! Ви на каналі Most Franchising, каналі про бізнес, франчайзинг та масштабування. Мене звати Катерина Банівська, і сьогодні ми з вами поговоримо про ветеранів в бізнесі або франшизи для ветеранів. Насправді, сьогоднішня тема, вона є такою доволі обширною, тому спочатку я дам трішки передісторії, а потім розповім про те, які можливості наразі існують для ветеранів в Україні з точки зору ведення бізнесу. Кожна сьома франшиза в США належить ветеранові, або як ефективно інтегрувати ветерана після служби. Практично кожна країна має свою армію. Проте не кожна може ефективно адаптувати ветерана до цивільного середовища після закінчення його терміну служби. І це попри те, що зазвичай колишні військові мають досить хороший потенціал. На сьогодні в Україні вже більше 1 мільйона ветеранів. І після закінчення війни ця цифра ще зросте. Тож однозначно виникне потреба зайнятості цих людей. Розглянемо приклад того, як США вдалося не просто інтегрувати ветеранів, а й зробити так, щоб ця інтеграція приносила понад 41,6 мільярдів доларів внеску до ВВП. Загалом, згідно даних Бюро перепису США, ветерани мають вищу ймовірність відкриття власного бізнесу. Близько 9% всіх ветеранів США є підприємцями. Це значно більше, ніж середнє значення серед загального населення, що становить близько 6%. Наразі ветеранам належить близько 338 тисяч підприємств із загальною виручкою 947,7 мільярдів доларів. Значна частина ветеранів почали свою бізнес-активність саме з франшизи. Не дивлячись на те, що ветерани складають близько 7% населення США або понад 18 мільйонів чоловік, 14% франчайзів в цій країні – це люди, які раніше служили в армії, а це біля 115 тисяч людей. З чого ж почалась така глибока взаємодія ветеранів та франчайзингу? Звісно, з потреби. В 1990-91 роках відбувся збройний конфлікт, в якому Іраку протистояла коаліція з 35 країн на чолі із США. Військова операція складалася з двох частин – з досить відомими назвами – операція «Щит пустелі» і операція «Буря в пустелі». Спочатку, в серпні 1990 року, США розгорнули близько 100 тисяч військових для захисту Саудівської Аравії після вторгнення Іраку в Кувейт. До січня 1991 року, коли почалась операція «Буря в пустелі», кількість військовослужбовців США збільшилася до приблизно 540 тисяч осіб. Після цих подій США стикнулися з проблемою – як адаптувати та інтегрувати ветеранів в суспільство. В тому ж таки 1991 році Міжнародна асоціація франчайзингу та Фонд освіти та досліджень франчайзингу створюють стратегічну ініціативу «Ветфран», покликану допомогти ветеранам першої війни у Персидській затоці. Ціль – заохочення, працевлаштування, знижки у франчайзингових компаніях і членство зі знижками для ветеранів, які зацікавлені у створенні франшизи. За цей час Ветфран допоміг більш ніж 238 тисячам ветеранів та членам їх сімей. Вже на 2007 рік, за даними досліджень, було 66 275 придбаних франшиз, що належали ветеранам, які підтримували 814 600 робочих місць, генерували 139,3 мільярда доларів у продажах і забезпечували 41,6 мільярдів доларів внеску до ВВП. Наступним поштовхом стала ініціатива Білого Дому «Об'єднані зусилля» у 2011 році. Вона мала на меті інтеграцію майже 1 мільйона ветеранів, які мали переходити з військової служби протягом наступних 5 років. До цієї ініціативи приєдналася Міжнародна асоціація франчайзингу та оголосила про програму «Операція «Нескінченна можливість». Безпрецедентне зобов'язання франчайзингової індустрії найняти на роботу та залучити до власного франчайзингового бізнесу 80 тисяч ветеранів, поранених воїнів і членів сімей військовослужбовців до 2014 року. Три фактори, чому зв'язок франшиза-ветеран працює в США. Фактор перший – об'єднані зусилля та популяризація. Популяризація франчайзингу серед ветеранів США – це перш за все плідна робота організацій, бізнесу та уряду. І починається вона з освіти. Наразі можна знайти досить багато статей та вебінарів на тему, чому франчайзинг підходить ветеранам, які від цього переваги, які франшизи підтримують ветеранів, в чому переваги для бізнесу від співпраці з ветеранами та чому ветерани – це зразкові партнери. В цій країні склався образ того, що ветеран – це людина, яка мала обов'язок захищати свою країну, а наразі суспільство має обов'язок зробити все для того, щоб допомогти йому адаптуватися до життя. Фактор другий – законодавство та суворі вимоги до франчайзингової діяльності.
США по праву можна вважати чи не найбільшим регулятором франчайзингової діяльності. Адже для того, щоб продати тут франшизу, власник має надати своєму партнеру не лише загальну інформацію про бізнес-модель та фінансовий план, а звітність за останні 3 роки, підтверджену аудитором, інформацію про відкриття та закриття точок, контакти інших партнерів, які можуть поділитися досвідом про співпрацю, всю інформацію про засновників, роботу з постачальниками та інші особливості співпраці. Все це включається в так званий документ про розкриття франшизи або Franchise Disclosure Document. Таким чином партнер отримує своєрідну гарантію, що він дійсно інвестує в бізнес, який працює, і його ризики втратити через це кошти мінімальні. Фактор 3. Фінансові переваги для ветеранів та ветфран. Ветфран досить активно співпрацює з власниками франшиз для того, щоб ветерани мали певні знижки або преференції при купівлі франшизи. Всі члени ветфран мають рейтинги 1, 3 та 5 зірок, які відображають чисельність та якість переваг, які отримують ветерани від співпраці. Розглянемо декілька прикладів, які загалом існують спеціальні умови для партнерів-ветеранів. Відомий магазин кави та пончиків «Данкін» пропонує ветеранам знижку в 20% на паушальний внесок, якщо вони заключають договір на відкриття до 5 магазинів. Про Sours Wholesale – найбільша в країні оптова франшиза в сфері товарів для благоустрою будинків. Пропонує ветеранам паушальний внесок в розмірі 20 тисяч доларів, що на 57% нижче стандартної пропозиції. Є й франшиза, де знижка 100%. Це CIBART – лідер серед магазинів після продажного обслуговування автомобілів. Є й більш складні програми. Наприклад, Baskin Robbins. Тут паушальний внесок може сплачуватися кожні 20 років. Ветеранам дають можливість не сплачувати перший паушальний внесок за перший відкритий заклад. Крім того, партнери мають знижене роялті протягом перших 5 років. Перший і другий рік – 0%. Третій рік – 1,9%. Четвертий, п'ятий рік – 2,9%. Після цього встановлюється стандартний для всієї мережі платіж – 5,9%. Програма Ветфран також надає знижку в 20% на кожен 20-річний паушальний внесок за франшизу 10-річним планом виплат для 4 додаткових закладів. Які причини спонукають ветерани до купівлі франшизи? Крім знижок та наявних пільг, ветерани розглядають франшизу як певний комплекс, який допомагає їм швидко відкрити власний бізнес. Перше. Для того, щоб стати власником франшизи, не потрібен попередній досвід. Франшиза – це перш за все інструкції щодо працюючої бізнес-моделі. Зважаючи, що вся армійська діяльність базується на дотриманні інструкцій, така визначеність і послідовність в рамках франшиз є перевагою. Друге. Навчання в рамках франчайзингу. Власники франшиз зазвичай протягом певного часу навчають своїх партнерів всім необхідним тонкощам ведення бізнесу. Третє. Ветерани зовсім інакше дивляться на ризик, з яким стикаються всі, хто інвестує в чужий бізнес. Адже мало що може порівнятися з ризиками воєнної служби. Четверте. Наявність взаємопідтримки та допомоги. Це теж не чужі слова для людини, яка раніше довіряла своє життя іншим. На відміну від власного бізнесу, де підприємець залишається один на один з проблемами, франчайзингова модель включає консультації та підтримку на всіх етапах співпраці. Дослідження, яке проводилося в рамках програми «Операція «Нескінченна можливість», ще в 2011 році показало, що середній франчайзинговий бізнес, що належить ветеранам як франчайзі, показував значно кращі результати порівняно з усіма іншими бізнесами ветеранів, генеруючи середній валовий дохід у розмірі 2,1 мільйони доларів порівняно з 445,5 тисяч доларів для всіх підприємств, що належать ветеранам. Франшизи, що належать ветеранам, також забезпечували більше робочих місць, ніж середній бізнес ветеранів, що свідчить про те, що франчайзі-ветерани є сильнішими творцями робочих місць, ніж їхні колеги, які не працюють з франшизою. А як щодо України? До початку повномасштабних воєнних дій франчайзинг для ветеранів був радше справою ветеранів. Перша така франшиза – піцерія «Ветерано Піца» була запущена в 2016 році. Створена ветераном як соціальний проєкт, основною цілею якого було допомогти ветеранам АТО інтегруватися після воєнних дій назад в суспільство, наприкінці 2021 року це вже була група закладів, куди входили мобільні точки і кав'ярні, монокондитерська, бар, мережа піцерій в 6 містах України та сервіс доставки. І хоч це називають франшизою, сам засновник говорить про те, що тут мова більше йде про оренду бренду, оскільки партнерам не надається того аспекту підтримки, який буває у франчайзингу. Саме це й призвело до того, що перші заклади, відкриті за франшизою, вже закрилися. Після 2022 року ситуація з ветеранами у франчайзингу повільно почала змінюватися.
чому зараз? Перш ніж дати відповідь на це запитання, додамо трохи цифр. Згідно опитування Українського ветеранного фонду, 63% тих, хто наразі захищає Україну, після війни хотіли б відкрити власну справу. І лише 15% з них готові бути найманими працівниками. Станом на літо 2024 року в нашій країні налічувалося 1,3 мільйони ветеранів. З них майже 1 мільйон осіб, які з 2014 року стали на захист нашої країни та досі її боронять. Після завершення війни, включно з членами родини, їх кількість зросте до 5 або 6 мільйонів осіб. З них лише 10-15% після війни відразу виходитимуть на пенсію. Таким чином, як і колись в США, в Україні виникне критично гостра потреба в адаптації та інтеграції в суспільство великої кількості військових. Але ситуація в Україні більш унікальна, адже на відміну від Америки, велика частка наших військових – це люди, які ще 3 роки тому не мали до армії жодного відношення. Вони працювали, хтось мав власний бізнес, хтось займав управлінську посаду, а отже, це люди з досвідом. Тому, враховуючи досвід США, кількість придбаних франшиз в Україні після перемоги тільки за рахунок ветеранів може збільшитись орієнтовно від 3 до 10 тисяч. Звісно, це можливо при ефективній програмі адаптації ветеранів від держави та готовності власників франшиз надавати більш привабливі умови співпраці, широкий комплекс підтримки та навчання колишнім військовим, які захочуть розпочати свій бізнес по франшизі. Тому якщо ви власник бізнесу і задумувались про його масштабування, але завжди щось заважало, зараз саме той час, щоб перейти від роздумів до дій. Бо створення франшизи, саме якісної франшизи, процес не швидкий і займає він біля 3 або навіть 6 місяців. Ще біля півроку знадобиться вам, щоб продати перші франшизи в різних містах, запустити їх та доналаштувати як бізнес-процеси, так і сформувати команду супроводу. Чому франшиза, а не власна справа? Франшиза – це набагато простіше. Тут уже є працюючий бізнес, налагоджені процеси, відпрацьовані механізми залучення клієнтів, поставки та багато інших аспектів. Наразі в Україні представлено більше 550 франшиз, із яких 320 активно розвиваються. Інші, які наразі активно не розвивають франшизу, готові розглянути співпрацю після запиту. На відміну від США, українські франшизи рідко коли пропонують ветеранам пільги та знижки. Проте варто додати, що й коштують вони набагато дешевше. Адже залежно від сфери, середній розмір паушального внеску коливається в діапазоні 5-10 тисяч доларів, тоді як в США середній діапазон паушального внеску від 20 до 50 тисяч доларів. Чому краще франчайзинг, а не найм? Перша причина більш глобальна – розвиток підприємництва. Зокрема, в кризовій економіці має особливе значення, оскільки допомагає відновлювати економіку та створювати нові можливості для розвитку. Сприяє створенню робочих місць, інновацій та економічній диверсифікації. І, що не менш важливо, дозволяє наповнювати місцеві бюджети. Друга причина – це співпадіння в певній мірі бажань та можливостей. Наразі існує чимало грантів та громадських ініціатив, які допомагають ветеранам реалізувати їхні бажання щодо відкриття власної справи, що наразі пропонує ринок. Якщо говорити про гранти, то в першу чергу найбільш широко доступною є програма від уряду на відкриття власної справи, в тому числі на купівлю франшизи. Наразі ветеран або член його родини може отримати до 250 тисяч гривень, якщо своїм бізнесом створює одне робоче місце, до 500 тисяч гривень, якщо бізнес розрахований на 2 робочі місця. Та до 1 мільйону гривень, якщо зареєстрований як ФОП, від 3 років та пропонує додаткові 4 робочі місця. Програма покриває 70% вартості проєкту. Ці кошти можна витратити на обладнання, ліцензії, маркетинг, оренду, придбання франшизи. Зі своєї сторони держава розглядає такі гранти як інвестицію у розвиток економіки, і ветеран повертає ці кошти через податки та найм працівників протягом 3 років. До підтримки ветеранів підключилися і банки. Наприклад, Ощадбанк пропонує пільгове кредитування для ветеранів та членів їх сімей, які вирішили придбати франшизу в рамках програми 5-7-9. Сума кредитування до 5 мільйонів гривень терміном до 60 місяців. Пільгова ставка 5-9% на інвестиційні цілі та 13% на оборотні кошти. Власник бізнесу виступає поручителем. Кошти можна використати на придбання основних засобів, ремонт приміщення, поповнення оборотного капіталу.
Умовою є те, що власний капітал ветерана у відкриття бізнесу має складати не менше 30%, а перелік франшиз для купівлі зменшується за рахунок критеріїв, яким вона має відповідати. Працювати на ринку не менше 3 років, мати понад 30 точок та надавати куратора або ж менеджера супроводу для партнера франшизі. Є й інші грантові програми. Зазвичай вони не такі регулярні, обумовлені певними термінами, і тому їх актуальність та наявність потрібно постійно моніторити. Чи справді це працює? Від старту ветеранського компонента грантової програми «Власна справа» переможцями стали вже 887 ветеранів та членів родин учасників бойових дій. У їхній бізнес держава інвестувала через гранти 411 мільйонів гривень. Існує чимало прикладів, коли таким способом купувалися франшизи пекарень, дитячих шкіл, кав'ярень тощо. Тож, якщо відповідати на питання, чому зараз? Бо є гостра потреба та є можливості фінансування. Є в певній мірі сформований франчайзинговий ринок. Звісно, цей ринок далекий від ідеалу, проте він працює, має свої правила гри та розвивається. Вже зараз ми можемо говорити про збільшення інтересу до франчайзингу від ветеранів та членів їх сімей, як в контексті створення, так і в контексті купівлі франшизи. А зважаючи на можливості цього ринку, така тенденція буде тільки зростати. Отож, якщо ви зацікавилися купівлею франшизи, в описі до цього відео ми залишаємо посилання на каталог франшиз, де ви можете ознайомитися з різними пропозиціями та обрати ту, яка вас найбільше зацікавила. Якщо ж ви є ветераном або членом сім'ї учасника бойових дій, ви можете також звернутися до нашої компанії, і ми залюбки поділимося з вами безкоштовно керівництвом з вибору франшизи. Підтримуйте україномовний контент. Ставте вподобайку до цього відео, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.